Цьогоріч карнавал як ніколи вражає кількістю учасників. Серед них байкери, ходулісти, смарт-клуб «Дніпро», а також театри «Ляльок» та всі охочі, які долучилися до карнавальної ходи. Нагадаємо, змагаються за найкращу рухливу платформу, найкращий костюм та найкращу колону карнавалу. Олена вперше відвідує таке дійство. Розповідає, скільки часу знадобилося, щоб підготувати яскравий образ. Готовили больше года, но по частям просто собирали. Как бы намечался фестиваль, но, к сожалению, уже 2 года не проходит наш любимый фестиваль. А вот сюда оделись и дособирали. Вот у нас такая Белоснежка есть. А я дочка Дракулы, потому что сам граф, извиняюсь, уже староват для таких мероприятий молодежных, поэтому приходится как бы отдуваться за старшее поколение. А ось на підготовку пересувної платформи знадобилося півроку. Склад команди 10 осіб, які власними силами розробляли образи, подачу та ідею. Сьогодні сподіваються перемогти у своїй номінації. Нову розвлекательну шоу-програму для дітей зі спортивним наклоном. Це буде смесь, як «Джунглі зовуть» і «Битву гладіаторів». Тобто діти костюмовані, бігають, сражаються з такими силами зла, і все це в естафетному такому конкурсному режимі. Тобто наклон на спорт, але й те, що вони бачать в комп'ютерних іграх, щоб відтягнути їх від планшета, від телефону. В общем, така основна ідея. Смарт-клуб «Дніпро» вже вдруге беруть участь у карнавалі. Сьогодні вони представили колону з 57 автівок. Минулого року їх було лише 36. От вже другий раз ми поспіль приймаємо участь і надіємося, будемо продовжувати і далі. Знаєте, нам виграш не саме головне, нам головне участь. Ми хочемо показати, що є такі красиві машини, які досить комфортні для пересування в місті, і чому б їх не показати іншим громадянам і не сказати «подивіться на нас». Приємно вразив мешканців міста і самих учасників зірковий склад журі. До Дніпра приїхали Максим Єжов, Єлизавета Василенко, Григорій Чапкіс та Влад Яма. Саме вони визначать переможців та грошову винагороду. Яна Степаненко, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий».